2 травня на чергове засідання зібралися члени Слов'янського виконкому. Серед клопотань до міської ради – план заходів щодо розвитку плавання та підтримки перспективних спортсменів Слов'янська. Окрім проведення змагань і безкоштовного відвідування басейну, школярами початкових класів запропонували надавати пільги учням відділення плавання, які мають високий рейтинг. Крім того, запропонували знизити вартість абонементу у басейн для дітей, що відвідують відділення плавання. Так, замість 500 гривень на місяць вони платитимуть 350. Даний проект рішення був одноголосно підтриманий членами виконкому.